Отож, як слушно зауважила професор Наталія Данилівна Городня, методологію глобальної історії не можна застосувати до всіх тем усесвітньої історії. Ми обрали тему, до якої таку методологію застосувати можна і зовсім не важко. Мова йде про історію синього кольору і історію кольорів загалом. Перш за все, ми знаємо одного з найвідоміших дослідників історії кольору. Йдеться про Мішеля Пастро, який казав так. Історія кольорів не дублює історію мистецтв. Це дещо інше, набагато масштабніше. І зовсім даремно історики кольору обмежувалися живописом, мистецтвом чи лише наукою. Історія кольору як історія суспільства загалом. Крім Мішеля Пастро, слід назвати ще сучасну дослідницю Касію Сенклер, книгу якої готували до перекладу і так і не надрукували поки що. Зрештою, і Мішель Пастро, і Касія Сенклер зводять історію кольору до цілого ряду предметних полей. Зокрема, хімії барвників, техніки фарбування, товарообміну, комерційних інтересів, фінансових обмежень, класової дистинкції, ідеологічних напрямків, зрештою історії естетичних учень і поглядів. Якщо говорити конкретно про історію синього, якого ми обрали лише з огляду на те, що існує дуже багато літератури про це, так, то червоні і пурпурові барвники, вони були дорогими і були винайдені набагато раніше, а от із зеленим і синім були проблеми. Єдиним справді якісним синім пігментом тривалий час залишався ультрамарин. Його виготовляли з афганського лазуриту і в Європу завозили і поширювали саме через Венецію. Зрештою, чому саме афганський ляпіс-лазурь? Тому що ряд живописців у своїх трактатах, мова йде і про Чаніно Чаніні, і про Альбрехта Дюрера, і про цілих ряд тих, хто працював як теоретично і практично живописом, вони зауважували, що інші сині пігменти здатні до таких фізико-хімічних процесів, які, зрештою, викривляють наш погляд на колір. Таким чином, колір не змінюється, але ми його бачимо інакше. І лише афганський лазурит міг забезпечити тривале функціонування і тривалий вигляд того кольору, який, зрештою, наносили на полотно або на штукатурку і так далі. За історію кольору я не говоритиму. Зрозуміло, що спершу цей колір вважали варварським, і в 11 столітті його починають позиціонувати як колір елітарний. Він починає бути пов'язаним із Дівою Марією, а оскільки Діва Марія була, якщо не кожним першим, то кожним другим полотном і зображенням середньовічних і ренесансних митців, то цей колір був надзвичайно поширений, надзвичайно популярний, перетворившись таким чином із кольору варварів, барбарів на колір королів і патрицієв. Саме у Венеції, історично одному із основних центрів постачання пігментів у Європі, відбуваються перші помітні зміни у торгівельних зв'язках Заходу і Сходу. У 13 столітті з'являється така професія, як торговець пігментами. І ряд учених доводять, що
Навіть у невеликих і відносно незначущих містах, таких як Колобжег у Польщі, місцева аптека забезпечувала абсолютно все, що вимагав сучасний на тоді художник, який, всі ми знаємо, сам виготовляв цю фарбу, так? Тобто він мав у своєму розпорядженні лише конкретні мінерали. Таким чином, мова йде про те, як конкретна шахта території Афганістану забезпечувала синім кольором усю Європу. І так тривало до 18 століття, про що йтиметься нижче, коли, зрештою, було синтезовано, власне, штучний синій дезбахом, так? І таким чином активна торгівля між Заходом і Сходом лазуритом припинилася, а синій з'явився абсолютно в безобразному віді почасти на багатьох полотнах. Тут у нас з'являються ці сині хмарки, так, оскільки відбувається знецінення синього. Ну і останнє, про що хотілося б сказати в моїй частинці, це, звісно, про таку історію, яку обговорювали інтелектуали всієї Західної Європи. Так, коли зовсім нещодавно відносно було винайдено, не в тому сенсі, що вперше винайдено, так, а проаналізовано кістки жінки одного з монастирів німецьких, і на зубках у неї виявили лазурит. Так, і в цьому проєкті працював не один учений, а цілий ряд учених, абсолютно різнонаправлених. Так? Йшлося не про істориків кольору далеко, а про преісторикиню, про історикиню бактерії і тому подібне. І це дало змогу твердити про те, що жінка також була однією з тих залучених людей, хто оформлював манускрипти. Так, тому що пересічній людині лазурит був абсолютно недоступний. Як було зазначено раніше, людство почало використовувати сині та зелені пігменти пізніше, ніж червоні, білі та чорні. Але коли ж людство звернулося до цих кольорів? Люди використовували сині фарбники і в перуанських Андах, і в Африці, і в Індії ще 6 тисяч років тому для фарбування тканини. Приблизно тоді ж єгиптяни почали транспортувати лазурит з родовищ Сарсангу в Афганістані. Щоправда, тоді їм не вдалося перетворити мінерал на пігмент. Лише 2000 років потому, використовуючи інший мінерал – азурит, єгиптяни створили пігмент єгипетський синій, нам добре відомий як блакитний. Проте лазурит все ж таки було підкорено. Найраніше використання небесно-синього нам відоме завдяки фрескам Баміянської долини, що датуються 6-7 сторіччям нашої ери. Треба зазначити, що родовище Сарсангу і Баміянська долина знаходяться недалеко одна від одної і від міст шовкового шляху. Ще один відомий нам синій – кобальтовий, що використовувався у китайській порцеляні. Кобальт вивозився з Персії до Китаю за ціною вдвічі більшою за золото. З Китаю порцелян розходилася по всьому світу і її намагалися копіювати. Щоправда, невдало. Щось більш-менш подібне вдалося англійцю Джозея Вуджвуду у 18 сторіччі. А паралельно з цим він ще й створив новий синій – портлендський. І ось тепер, коли ми вже облетіли весь світ, можемо собі дозволити повернутися до Європи. Гомер у своїй «Одіссеї» описав море кольором червоного вина. А римляни, хоч і використовували сині в одязі, все ж не дуже люб'язно ставилися до нього. Через асоціації з кельтами, що фарбували обличчя синю фарбою перед боєм. У середні віки в Європі почала культивуватися рослина вайдафарбувальна. Фарбування тканини ставало більш якісним, проте процес був тривким і коштовним. Тож ця тканина була доступна лише нобілітету. Митцям же треба було якось це відтворювати, тож зріс попит на ляпіс-лазурь – пігмент з лазуриту. Найбільшим замовником для художників стала церква. А хто для церкви був найважливішим? На кого не шкода витратити купу грошей?
звичайно ж, на Діву Марію. Тож доволі швидко синій стає не просто нобілітарним, а божественним. Чиніно-Чиніні в своєму трактаті зазначає, що одна унція лазуриту коштувала 8 дукатів. Виходячи з цього та деяких даних з контрактів батька та сина да Вінчі, ми можемо підсумувати, що якщо в тебе є 4 унції ляпіс лазурі, можеш рік винаймати будинок в самому центрі Флоренції. Ну і коли ми вже торкнулися да Вінчі, то не можемо не згадати про його внесок у популяризацію синього за допомогою свого трактату про живопис, в якому він вивів сині на особливе місце у мистецтві. Ну і наостанок. Забігаючи трохи вперед, додам, що у 16 сторіччі до Європи почали завозити новий концентрований фарбник індиго, який, не дивлячись на намагання англійського та французького урядів заблокувати його потрапляння на свої ринки, все ж знищив декілька промислових центрів в цих країнах. В 17 сторіччі, об'єднавшись з саржевою тканиною, індиго став основним кольором робочого класу. А в 19-му один добре всім відомий американець додав до штанів з синьої саржевої тканини декілька закльопок і запатентував свій винахід, який всім нам добре відомий як джинси. Ось так синій захопив усю планету. У 1704 році берлінський фарбар Йохан Дисбах отримав новий синій пігмент – берлінську лазурь. Дисбах працював над створенням нового червоного, однак один з його матеріалів, потаж, стикався з кров'ю тварин. Замість того, щоб зробити пігмент ще більш червоним, як можна було очікувати, кров тварин створила дивовижну хімічну реакцію, в результаті чого з'явився берлінський синій колір. Вважається, що перша велика колекція, в якій було активно використано берлінську лазурь, це була колекція французьких картин 18 століття авторства Антуана Вато. Пігменти більше 50 картин з колекції були проаналізовані за допомогою мікрорентгенівських променів та аналізів флуоресценції. Найцікавішим у цьому контексті є свідчення про те, що пруська лазурь, як її також називають, знайшла свій шлях з Берліна в Париж ще до 1710 року. У пошуках подальших доказів того, що пруський блакитний колір був використаний у картинах тих самих років, також були проаналізовані сині пігменти у роботах живописців пруського двору. Картина «Поховання Христа», датована 1709 роком, авторства Пітера Вандерверфа, вважається найстарішою відомою картиною, де використовувався пруський синій. Фарба була відносно дешевою, неотруйною, стійкою до слабких кислот, а головне, вона володіла виключно інтенсивним кольором. Наприклад, для отримання блакитної фарби досить було на 200 білил взяти всього лише одну частину нового пігменту, тобто в 9 разів менше, ніж для традиційного ультрамарину. Берлінську лазурі неважко зустріти на картинах різних художників – Вільяма Хогарта, Джона Констебла, Ван Гога і Моне. І саме цьому відтінку синього Пікассо віддав перевагу в блакитний період своєї творчості, що припав на перші роки ХХ століття після смерті близького друга. Прохолода берлінської лазурі в його сюжетах передавала меланхолійну глибину. Фарбою захоплювалися японські художники і майстри ксилографії. Японський художник по дереву Кацусіка Хокусай використовував його для створення своєї знакової великої хвилі біля Канагава. Берлінська лазур зіграла дуже важливу роль в історії розвитку пошти. Неймовірний філористичний раритет, знамениті марки «Блакитний Маврикій», був надрукований за допомогою синьої фарби на основі саме цього пігменту. Ця двохпенсова марка, що була випущена в світ 1847 році на острові Маврикій, в даний час є найдорожчою маркою у світі, її стартова ціна на аукціонах перевищує мільйон доларів. Однак пігмент використовувався не лише для створення шедеврів. У 1842 році англійський астроном сер Джон Гершель виявив, що пруський синій має унікальну чутливість до світла і є ідеальним відтінком для створення копій малюнків. Фарба міцно влаштувалася в інших галузях. Вона довго була затребувана у виробництві шпалер, інтер'єрних фарб і тканин. Джон Гершель розробив прототип сучасного фотокопіювання, використавши берлінську блакитне світло у чутливому папері. Такі копії, листи з білими знаками на синьому фоні, стали відомі як блюпрінт. Берлінську блакит також приймають як антидот при отруєнні шкідливими металами. Таким чином, вивчення, здавалось би, такої незначущої теми, як синій колір, відкриває перед нами величезну кількість предметних полів для дослідження, серед яких хімія барвників, техніки фарбування, товарообмін, комерційні інтереси, фінансові обмеження, класові відмінності, ідеологічні напрямки, естетичні погляди в різні часи та в різних народів. Ми також можемо прослідкувати зміну ставлення до кольору від негативного, варварського, до святого у християнській частині світу і від дорогоцінного до безцінного в Азії та на Близькому Сході.
Дослідження в цій області ставлять нові питання. Чи справді жінки також працювали над манускриптами у часи середньовіччя? І, звичайно ж, вплив одного лише кольору на економіку всього світу в різні віки та спричинені зміни в естетиці через винайдення синтетичного барвника. Дякуємо вам за увагу.